В ефірі християнська радіостанція «Голос надії». Ви слухаєте радіопрограму «Камертон любові». Вас вітають ведучі програми Оля та Максим. Настав час приділити увагу міркуванням над властивостями справжньої любові. Сьогодні ми читаємо про неї з того ж самого 13 розділу першого послання до Коринтян. Любов не думає лихого. Отже, сьогодні наша тема присвячена думкам, чи не так? Здається, що так. Справжня любов – це не лише мелодія, що лється з вуст. Любов охоплює все єство людини, починаючи з думок. Але що означає ця фраза «не думає лихого»? Що вона означає для відносин між коханими? Перш за все, на мою думку, це стосується всякого роду підозри та розкручення всіляких надуманих сюжетів у власній уяві. Це дуже шкодить відносинам. Людина у своїй уяві може таке намалювати, а потім сама від цього страждати, у той час, як її друг навіть нічого схожого у думках ніколи не мав. Часто такі думки мають трагічні наслідки. Так вийшло у родині геніального російського письменника Льва Толстого. Наприкінці життя повне непорозуміння отруювало їм життя, завдавало неймовірних страждань. Він так і пішов із дому, а коли його дружина разом із трьома дітьми приїхала на станцію Остапово, де Лев Миколайович помирав у будиночку начальника станції, Софію Андріївну не пускали до чоловіка до останніх хвилин. Коли вже почалася агонія, їй дозволили увійти у кімнату. Вона дивилася здалека, потім тихо підійшла, поцілувала його в чоло, опустилася навколішки і ледве чутно промовила «Прости». Любові, яка вчиться від Бога, навпаки, навіть у реальній загрозі дуже важко визнати, що така загроза є правдою. Мені пригадалася розмова двох друзів-героїв Біблії. Давид, зять царя Саула, жалівся своєму другові Йонатану, царському синові. «Що я зробив? Яка провина моя і який гріх мій перед батьком твоїм, що він шукає моєї душі?» А той відказав: «Борони Боже, ти не помреш, та ж батько мій не робить жодної справи, великої чи справи малої, коли не відкриває на вухо мені. То чому мій батько заховає від мене цю справу? Цього не буде». Так, Йонатан взагалі був унікальною люблячою людиною. Він знав, що його друг Давид, а не він, законний спадкоємець престолу, стане царем. Але він не дозволяв лихим думкам отруїти його любов та відданість другові. Йонатан також бачив нерозумні дії свого батька, але виявляв пошану до нього до самого кінця. Ти добре відмітив, Максиме, що Йонатан не дозволяв лихим думкам отруїти його любов. Пригадую мудрі слова. «Ми не можемо заборонити птахам літати над своєю головою, але ми можемо не дозволити їм звити гніздо на своїй голові». Так само і з думками. Усілякі думки можуть пролітати крізь нашу свідомість, але ми маємо відганяти всі лихі, аби вони не звили собі гнізда у нашій голові. Чудово! Але що ми порадимо тим, хто все ж таки не вберігся і дозволив лихим думкам гніздитися у своїй свідомості? Що тепер цим бідолахам треба робити? Мені здається, що порада може бути дуже простою. Такою ж простою, як і порада школяреві, якому дали завдання видалити із склянки повітря. Як це зробити? Налити у склянку води. Так само і з думками. Як прогнати їх із своєї голови? Треба заповнити голову іншими думками. Що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це, радить усім апостол Павло. І додає при цьому: робіть те, і Бог миру буде з вами. Хіба не цього ми потребуємо у нашому житті? Господь промовляє до нас: «О, коли б ти прислухувався до моїх заповідей, то був би твій спокій як річка, а твоя справедливість немов морські хвилі». Отже, кожна думка схожа на джерельце. З чистого джерельця виникає струмочок. Згодом струмочок з'єднується з іншими струмочками і народжується річка. Річка ж несе свої хвилі у велике море. Нехай наша любов буде схожа на невичерпне море, яке підтримують тисячі чистих джерелець думок. Пишіть нам на адресу: Київ, 0471, абонентська скринька 36. Голос надії. До наступної зустрічі!